Русалочка. Ганс Крістіан Андерсен. Далеко, у відкритому морі, вода така синя, немов пелюстки волошок, і така прозора, наче скло. Проте й глибоко там жоден якір не дістане дна. Багато дзвіниць довелось би поставити одна на одну, щоб верхня могла виднітися з води. Внизу, на самісінькому дні, живуть русалки. Не подумайте, що там на дні лише голий білий пісок. Ні, там ростуть дивовижні дерева й квіти з такими гнучкими стеблинами та листям, що вони ворушаться, як живі, при найменшому русі води. Риби, великі й маленькі, мелькають між гіллям, зовсім так, як у нас у повітрі пташки. У найглибшому місці стоїть палац морського царя. Стіни його з коралів, великі гостроверхі вікна з найпрозорішого янтарю, а дах з черепашок, які розкриваються і закриваються від припливу та відпливу. Це надзвичайно красиво, тому що всередині кожної черепашки лежить сяюча перлина. Навіть єдина з них була б багатою оздобою в короні королеви. Переклад українською Оксани Іваненко.